Проводимо збір коштів для відновлення автомобіля, для фарбування автомобіля, для потреб армії, для придбання харчів і необхідних речей на фронті. Для того, щоб придбати, треба 2,5 тисячі євро, для того, щоб одремонтувати, ще приблизно 500 євро, доставити автомобіль. Від заміни мастил до фарбування автомобіля. Ця машина конкретно піде на 28 гривень. Кожна людина, яка тут приходить, повинна хоча б елементарно знати, як накладати жгути, зупиняти кровотечі, накладати першу медичну допомогу і тому подібне. На таких жгутах завжди вказується час, наставляємо час, коли ми такий жгут наклали. Швидко робимо поверхневий огляд рани, от видно, що є вільні кінці на рані, є видно кісткові уламки в рані. Після цього беремо, формуємо шину на здоровій кінцівці. Знаєте, як летять кулі, ви там почнете зараз якісь маніпуляції робити, то будете і себе до травмування підводити, і самого хвора. Перш за все, це таке саме елементарне, що було. І вже після цього можна транспортувати. Службова собака, маємо звати. А де вона, ну, якби служить? Національній гвардії України. А для чого використовуєте? Для охорони об'єктів, для розвідки, для розшуку людей, обшуку машин, виявлення заборонених предметів, для затримання злочинців. Вона їздила в зону АТО, недавно повернулася. А ви самі з Криму, так? За правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крила недалекі повернуться живі.